партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 26 червня у 1940 році в Радянському Союзі було введено 8-годинний робочий день, а також 7-денний робочий тиждень. А за спізнення на роботу понад 21 хвилину загрожувала кримінальна відповідальність. Я ж бажаю вам ніколи не знати про такі покарання і ніколи не спізнюватись. І пропоную просто зараз дізнатись прогноз погоди на 26 червня на Тернопільщині. Прогноз погоди на 26 червня. По області – хмарна погода з проясненнями. Часом дощі, місцями сильні. Грози, подекуди град, місцями пориви вітру та шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі – 11-16 градусів тепла, в день – 19-24 градуси тепла. Добрий день, мене звати Іринка. По місту хмарна погода з проясненнями. Часом дощ, гроза, град. Шквали 17-22 метри за секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла. В день 21-23 градуси тепла. Ось такою буде погода 26 червня на Тернопільщині. А в народному календарі цей день – килини. На килини здавна не працювали, щоб гречка добре вродила. А ще цього дня влаштовували мирську кашу для бідних. В мене ж все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Побачимось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.